Добрий вечір. Мене звати Дмитро Кобець. Працюємо в прямому ефірі. За принципом рівності і відкритості ми шукаємо відповіді на гострі запитання, аби ви знали більше. Сьогодні говоримо про таке. Крим наш із знаком питання. Українцям пропонують щоденні поїздки на анексований півострів. Легковажність, бізнес-інтерес, безвихідь. Чим керується людина, яка зважується подорожувати в зону політичного конфлікту? Якою є офіційна позиція української влади і чому поїздки українців до Криму як мінімум дивують, а ось транспортування енергоресурсів, води та продовольства – вже ні. Тема програми «Крим наш. Що змушує українців їхати на окупований півострів?» На цю тему ми говоримо із нашими спікерами. Руслан Вікторович Стадніченко, експерт з політичних питань. Добрий вечір. Вітаю. Геннадій Вікторович Солдецький, представник благодійного фонду «Добротвір». Добрий вечір. Добрий вечір. Чому Геннадій в цій студії? Тому що були на півострові у 2014 році, ще встигли побувати, коли там була українська армія. І Юрій Іванович Яровий, заступник головного редактора ТРВК «Новий день». Добрий вечір. Доброго вечора. Почнемо із сюжету і потім до розмови. Попит породжує пропозицію, чи є товар, знайдеться і покупець. Українцям пропонують поїздки в окупований Крим. Подібні оголошення розклеєні біля під'їздів багатоповерхівок та у громадському транспорті Кіровограда. Інтернет-видання «Перша електронна» повідомляла про цифровий білборд у середмісті, з якого рекламували щоденні поїздки на анексований півострів. У телефонній розмові за вказаним номером вдалося дізнатися, що послуга користується попитом – від'їзд з Кривого Рогу та Дніпра. Коментувати послугу перевізник навідріз відмовився. Реакція у соціальних мережах, як правило, дає більш-менш об'єктивне уявлення суспільних процесів. Інтернет-користувачі відверто дивуються, обурюються і сперечаються. Між законодавчим і моральним аспектами подорожей до Криму чимало запитань. Наприклад, чим мотивується людина, яка їде на окуповану територію? Що говорять українські закони з приводу відвідування півострова? Чи не лякає можлива небезпека і ризик при перетині кордону, за яким розраховувати на захист, марно? Яка офіційна позиція української влади, якщо до Криму за особливими домовленостями постачаються українська електроенергія, вода і продукти, то й українському туристу патріотом бути не обов'язково. Крим наш? Ну ось такі об'яви фактично, чи в буквальному сенсі заполонили Кіровоград, і рекламні стовпи, і сітілайти, і ось ці електронні великі телевізори, скажу так, на них цих теж все рекламується. Ось таким маленьким, але компетентним колом ми будемо обговорювати цю тему. Зважаючи, що гостей у нас фактично вдвічі менше, ніж традиційно, пропоную і телеглядачам активно долучитися до розмови. У нас до вас одне питання. Чи плануєте ви їхати в Крим? З будь-яких причин. Можливо, це відпочинок, тому що літо, а можливо, у вас є і інші на це причини. Яким чином ви будете це робити? А можливо, ви не будете, тому що? Це теж варіант відповіді. Телефони маєте на екрані, будь ласка, одразу можете телефонувати. Юрій Іванович, почну з вас. Ваше ставлення, коли ви вперше почули, побачили щоденні поїздки, та телефони? Я рекламу бачу постійно. Якщо в Києві на залізничному вокзалі висять оголошення, що автобуси прямують до Криму, якщо курсує поїзд Львів-Москва, львівської залізниці, то це до Росії, маю на увазі. Якщо і в Криму десятками тонн нищать овочі, які завезені з України, вони десятки тонн не завезеш в багажничку автомобіля і в руках. Вони туди потрапляють. Правда ж так? То тоді дивуватися нема чому. І якщо рекламу дають і люди їдуть, ну це попитати людей, чого вони туди їдуть. Чи я думаю, що все-таки їдуть відпочити. Але ви не робите великої різниці ось саме ці оголошення і, наприклад, курсування потягу Львів-Москва. Тобто це сполучення із Росією, хоча тут Крим – це ж анексована територія. Крим – тимчасово захоплена територія ворогом. Так каже президент. В той же час у президента свої інтереси у ворога є. В той час я прийду зараз в фуршет в магазин, побачу безліч пляшок вина кримського, виготовленого в Криму. Там є дуже хитро, що типу кримські вини, але там виготовлено в якомусь радгоспі Херсонської області. Ну, це є деталі, про це можемо поговорити. Але є чисто це. Якщо можна торгувати з Кримом, якщо ми туди постачаємо свої
якісь ресурси, енергоресурси, наприклад, постачаємо, як-не-як, але є, то я не здивуюся, що відновиться і потяг якийсь Київ-Сімферополь, наприклад. А чому пені, так, якщо є автобуси, і це не досить зручно? Геннадій, так. Поки що питаю про емоції. Тобто, яка була пікова, можливо, якась зашкальна реакція? Тобто, побачили, сказали «ах», чи не сказали нічого? Коли я пересікав… Коли ви бачили це оголошення, наприклад? Поїздки в Крим, так. Поки що говоримо про ось це. Це дуже дивує, так, як для мене. Поїздки на Крим, я просто бачив, як я перетинав цей кордон, то там пересічні українці не дуже поважають, не дуже люблять. Як ви особисто ставитесь? Це нормально, коли сьогодні… От Юрій Іванович каже, що тут дивного? У нас на Москву потяги їдуть. Ні, це анексована територія, це захоплена територія. Тому для мене це дивно. Є різниця? Потяг на Москву і автобус з Кривого Рогу? Якщо там залишились родичі, то вони їдуть не рейсовим автобусом, а їдуть автотранспортом своїм, або замовляють, або, я не знаю, рейсові автобуси на Крим. Щодень, то значить рейсові. Так. Добре. Руслане, спробуйте прокоментувати, як пересічна людина, не як політолог поки що. Побачили і що? Особисто, якщо реакція, то вона теж двояка, тому що справді важливо, з якою цілею людина намагається потрапити до Криму. Тобто, якщо, скажімо, вона там везе дітей лікувати в Саки чи в Євпаторії, де дійсно є такі рекреаційні для суставів спеціальні заклади, а в неї нема коштів для мертвого моря в Ізраїлі, то я вважаю, що це нормально. Тому що дійсно правляча верхівка в Україні абсолютно спокійно дозволяє собі торгувати не тільки з Росією, а в тому числі і з кримськими фірмами. Правляча верхівка в той же час веде дуже багато і тісних перемовин з приводу цього. Більше того, так і досі ця ж сама правлячий режим не оголосив ворогом ворога. Тобто, чому тоді якісь повинні виникати моральні докори сумління у людей? Я, наприклад, не розумію цього з одного боку. Але з іншого боку, звичайно, як громадянин, я вважаю, що, скажімо, такий високий ступінь розваг, який так само відбувається, між іншим, і на материковій частині в період таких важких втрат серед наших кращих хлопців, це, з моральної точки дійсно неприпустимо. І коли, можна я додавлю про мораль? І коли говорити про мораль, то я скажу, що є безліч, там така ціна, що дешевше поїхати дійсно зараз в Туреччину, ніж в Крим. Якщо порахувати відпочинок, якщо порахувати харчування, проживання, ті ж самі… Помножити це на той рівень сервісу, який, я думаю, не підвищився. Тут не треба говорити про підвищився, він не підвищився. У мене по автостоянці сусід приїхав, і він сказав, що сервісу, як такого, щоб покращення, немає абсолютно по сервісу. Але сказав, що зневага до українців збільшена. От каже, і особливо, коли оце їм перепинили світло, каже, що ми, Україна, відштовхнула ще далі кримчан від себе. Ну, це вже політичні. А коли говорити про ці оголошення, звичайно, дивно дивитися на оголошення, але я кажу, що мені дивно дивитися не лише на оголошення, мені дивно дивитися на ці кримські вина, на кримські товари, на те саме, на російські… А вам не дивно дивитися на вашого знайомого, який повернувся з Криму, я так розумію? Так, він повернувся з Криму. Що він там робить? Ну, в 21-му каналі нема оголошень таких, я ж розумію. Можемо не хвилюватися. Можемо не хвилюватися. До речі, цікаве питання, чи буде так, чи можливо таке оголошення? 21-й канал не друкує, але я скажу знову ж таки, законодавчо, питалося, законодавчо, ніяких нема перепон, перешкод. Абсолютно. Тільки моральний бік справи? Тільки моральний. Хто може пожурити. І то сусід, чи колега по роботі, чи хто що десь. Юридично абсолютно нема в законодавстві, що я не можу а. поїхати в Крим, б. щось туди повезти, відпочити, там, бізнесом зайнятися навіть. І в тому числі дати там оголошення, чи не дати оголошення. Я кажу, що тут просто… Навіть інакше. Були моменти, я десь в інтернеті подивився, що до одної з редакцій прийшли давати рекламодавці оголошення про цю поїздку в Крим, і вони не розмістили. Вони сказали, ми подамо в суд. І ви знаєте, якщо подадуть в суд на видання чи на телебачення, програють. Законодавчо, чому ти не даєш? Одному даєш площу по тій ціні, а мені ту саму площу не даєш. Ну, вони мають це довести. Так ви не взяли це оголошення? Це не ми були, нам не несуть. А, вам не несуть? Так. А якби принесли? Ну, після передачі принесуть. Я вам скажу, якщо принесуть, я
офіційно зроблю запит, чи юридично я можу його розмістити, чи ні. А, тобто є можливості затягнути процес, аби рекламодавець відмовився від ваших послуг. І не лише тому, я хотів би мати відповідь, чому в нас, коли ми говоримо про ворога, про анексований Крим, чому законодавчо ніхто ні, навіть палець у палець не вдарив в цьому відношенні? Чому? Що сказав ваш сусід і ваш знайомий? Чому? Чи ви не питали його, з якою метою він туди поїхав? Питав, звичайно, він поїхав відпочити. Так, і? Він відпочив. Він сервісу незадоволений, звичайно, морем. От ціни, сказав, просто дуже жахливі. От по відношенню сказав десь так, як турецький. Ну, сказав, що людей вистачає. Він був в Гурзуфі, каже, людей вистачає. А я вам теж особистий досвід, то у мене знайомі, які... Ну, відвідували Крим там з інших причин, щось теж з торгівлею було пов'язано. Я кажу, ну і як ви там от приїздили туди, як ви себе там почували? Каже, дійсно відчувається радикальне ставлення, негативне до українців. Це є, це правда, серед великої кількості, тому що 80% – це російськомовне населення, за статистикою. З іншого боку, каже, от останній місяць, коли вони були трошки, було таке легке, така відлига. Однак, ну я думаю, можливо, це пов'язано якраз перед курортним сезоном. Однак, каже, коли ми заїздимо, ми ставимо машини, знімаємо українські номери. Тобто, от вам приклад. Як би ви прокоментували, якби ви відреагували, якби ваш знайомий поїхав в Крим, ось на відпочинок? Відпочити чи до родичів? Ну, тут же ж, ну, знову таки, або відпочити, залишити там гроші. Так, гроші, ну, точно не нашій державі, не нашим підприємцям, ну, ви знаєте, негативно. Є телефонний дзвінок. Алло, ми вас слухаємо, добрий вечір. Алло. Так, ми вас слухаємо. Здравствуйте, мене звуть Николай Дорофеєвич. Так. От я зараз услышав, що тут справа, у вас слева чоловік сидить, редактор, от, в темній одежді, сказав, що в Криму ціни сумасшедші. Я приїхав з Криму, там такі ж самі ціни, як у нас, тільки по меркам їхніх денег. Ага. Так що, от прямий ефір йде, і тут напряму вже розказуєте те, що там нет, этого нет. Пане Геннадій. А от приїхати туди, я коли їхав, на українську границі, мене продержали 2.5 години, і навіть в каструлю заглядували, що я везу з собою туди. Ага. У мене до вас питання, якщо дозволите. До сестри в гості. А, ви їхали відпочивати, так я? Правильно розумію? Ну, так, до сестри в гості поїхав. А, до сестри. Ну, тому... Я думав, просто самі, але якщо до сестри, це дещо, ну, знімає напругу з мого питання. Я хотів вас запитати наступне. Ви як для себе, яку відповідь самі собі давали? Ви ж їдете фактично на територію ворога, країни-агресора. Чи ви не думали про це? От... Ви розумієте, у мене і в Москві родственники живуть, і в Донецьку родственники живуть, і взагалі в багатьох городах. Ну, я їхав сюди не як до врага, а як к своїм родственникам їхав. Розумієте? Угу. І ну, все там їх нормально. А ваша сестра громадянка Росії? Ні, як вони можуть бути не врагами, якщо вони мої родственники? Ні, ну, звичайно, ми ж не говоримо. Я кажу про державу-агресора, а люди – це, ну, дещо інше. А, ваша сестра, вона громадянка Росії? України. Ще громадянка України. А ви їдете автобусом чи ще якось? Не зрозумів. Як їдете в Крим? Їхали як? Автобусом? Машиною, своєю машиною. А, своєю машиною. І по Криму пересувалося теж своєю машиною? Своєю машиною, спокійно, без всяких ексцесів. І ніхто мене ніде не останавливав, не спрашував. На базар спеціально пішли, посмотрели ціни. Ну, по сравненню з тим, що їм додали пенсії, їхні ціни для їх – це не проблема. Дякую вам за дзвінок. Ну що, їдуть? Короткий коментар стосовно родичів, да, стосовно того, що дійсно якраз перші способи знайти такі мирні інструменти вирішення конфліктних ситуацій, це якраз спілкування між рідними і близькими. І ми навіть бачимо, що це відбувається в набагато більш жорстких умовах тривалого конфлікту між Північною і Південною Кореєю, скажімо. Це було між Західною і Східною Німеччиною.
Тобто там набагато більш триваліший, жорсткіший конфлікт був і так далі. І там еліти конфліктували реально. У нас же можна сказати, що наша еліта, вона інтегрована в дуже багато проєктів. Але тут цікаво, що дійсно якраз отакі от відносини особистісного характеру, на мій погляд, ніяким чином морально не можна звужувати ці моменти. Тим більше, що українці повинні показувати те, що тут насправді робиться. І, можливо, доносити це в спілкуванні. Так само, можливо, там вони зсередини повинні побачити, що там робиться. Адже я вам відверто скажу, я дивлюсь багато, от моніторимо постійно, і є в нас проєкт цілі, ми моніторимо загальноукраїнські ЗМІ. От дуже яскравий приклад, це нещодавний, наприклад, сюжет на ICTV, де просто було сфабриковано такий зневажливий ролик стосовно перейменування нашого міста без врахування взагалі точки зору громадськості. Я просто рекомендую його подивитися, я не буду зараз казати, що там було. Він сфабрикований під одну ідею. І підібрані люди, як випадкові перехожі, які виявляються там редактори інтернет-видань, які мають певне своє враження про ту чи іншу точку зору. Тому я думаю, що потрібно їздити і дивитись, і бачити зсередини, що є насправді. Коли поїдете подивитись, аби побачити? Коли буду вільний, коли буду український. А, як же щось, Руслан каже? У мене там родичів немає, ну побачити всередині, ну не знаю, я з інтернету побачу. А так, ну я не поїду туди. Чому? Можливо, із міркувань безпеки? Чи все ж таки не це головне? Чи все ж таки і безпеки також? Безпеки, я от питав чоловіка, ні, від своєї машини їздити. Для мене буде, якщо і буду їхати, ну, навряд чи. Але безпека – це по-перше. Тому що, ну, я кажу, я був. Хоча там дуже, ну, я не раз бував у Криму до 2014 року, то там дуже лагідні, дуже хороші люди. Як сталося, що ці лагідні, хороші люди під дулами автоматів проголосували на референдумі в кількості там 143%, так? Ну, риторичне питання. Ні, ну, тут теж, я ж навів вам приклад, там 80% людей російськомовних, які вважають себе росіянами, це раз. Другий момент важливий, це, в принципі, особливі, скажімо так, успіхи в лапках української влади взагалі на всіх теренах України, в тому числі в Криму, стосовно там реформування будь-якої сфери і корупції, і так далі, і так далі. І я думаю, що нічого дивного немає, що в нас, в принципі, населення погано ставиться до будь-якої влади, а там було використано цю ситуацію, щоб перевести під протекторат Росії. Я думаю, що навіть коли всі ми їздили в Крим відпочивати, і коли Крим був в складі України, ми могли зустріти, я принаймні часто це зустрічав і чув, наприклад, в Форосі я відпочивав неодноразово, якраз думки про те, що Крим російський і так далі, тобто вони спокійно про це говорили, і там навіть це були не росіяни, це місцеві жителі, я з ними просто комунікував, і я дивувався, вони так якось про це говорили іграшково, розумієте? Ага. Це дійсно Бабок. Так, якщо взяти, вибачте, може я перевив, якщо взяти ці роки незалежності в Криму, то наша верхівка не спромоглася, не здатна була навіть повноцінно там видавати українськомовну газету. Гроші виділялися, де ті гроші дівались, не знаю. Ми той Крим просто, хто міг, доїв. Я маю на увазі, ми це українська еліта так звана, ну влада. Будували і прибирали до рук санаторії, житло, землю, все що можна. І ми хочемо після того, щоб якесь ставлення було добре. Ми показали себе з іншого боку, це раз. І ще одне, як можна, я просто не міг уявити, що давно не було газет українськомовних. Я раз запитав, навіть у спілці журналістів питав, другий, ну навіть проєктів не було. Там є якась одна нещасна газета на 2-6 сторінках чи на 4 сторінках видавалась, і то з перебоями, бо не вистачало. Іван, я думаю, не це причиною стало тому, що Крим сьогодні анексований. Ні, все в комплексі. Правда, все в комплексі. Ну, в комплексі, так, я погоджуюсь. Ну, я вам скажу, що і тут все-таки от сьогоднішня, скажімо так, правляча еліта, вона теж дуже специфічна в нас. У нас є такий тренд, надзвичайно він, на мій погляд, негативний, я трошки до такого політичного аналізу все-таки перейду, трошки, да? Що у нас от є таке, знаєте, захоплення ненавистю до Криму. Тобто є такий, палко-коханий об'єкт ненависті, я б це так назвав. Тобто і той, хто ненавидить, не ненавидить Крим, це як тренд, то значить ви вже й не патріот начебто, ви начебто взагалі вже й не людина, яка має право там висловити свою точку зору. Особливо на перших етапах це було. І серед багатьох політиків українських ці тренди пускалися. Для чого?
Тому що знаєш, таки, вони використали і зробили на цьому собі кар'єру. Тобто нічого не роблячи, просто використовуючи тренд ненависті. Ми сьогодні говоримо не про політиків, а про пересічних, в даному випадку, кіровоградців. І про їхні мотиви. Вони, я от говорю про те, що не можна культивувати ненависть. Ви розумієте, що ненависть вона буде породжувати тільки конфлікт і його поглиблення. А політики це роблять наші, вони використовуються для того, щоб нічого не робити і просто на ненависті робити собі політичні дивіденди. І тоді ви не займаєтесь муніципальними проблемами, не циркуляцією еліт, там приведення молодих лідерів громадських до влади. Не займаєтесь тим, чим ви в принципі зобов'язані займатися, тому що люди вас наняли це робити. А ви просто культивуєте ненависть, якби на цьому тренді, звичайно, але довго ви не протримаєтесь на цьому, розумієте? Мені просто цікаво, скільки протримується оцей перевізник, який однозначно має зв'язки на кордоні, чи як інакше, тому що щоденно ганяти ці буси і тримати людей по кілька годин в черзі, він не буде. Відповідно, все це робиться досить швидко. Це про що свідчить? Про хабар? Про що це може свідчити? Чи про це, про те, що кордон абсолютно у нас, Звичайно, я думаю, що можливо не регламентується. Тут варто провести журналістське розслідування, тому що справді цікаво, наскільки швидко він пересікає кордон. Скоріше за все, швидко. Ми можемо припустити, оскільки це регулярні перевезення. По-друге, хто їздить подивитися структуру тих громадян, які відвідують. Третє, яка інтенсивність? Тобто, якщо подивитися, можна дати відповідь на ваше питання. Просто ми ж не займалися. Ми перед програмою я спілкувалася з різними людьми з цієї теми. Ось людина сказала, яка дозвонилася. До речі, чекаємо дзвінків від вас, якщо ви плануєте їхати в Крим, чи навпаки не плануєте. І нас цікавлять причини. Так ось чоловік сказав, що от на українській стороні, по українській бік кордону, тримали кілька годин. Я спілкувався з іншою людиною. Навпаки, тотальний огляд багажу, абсолютно лімітують там горілку, ковбасу і решта на російській стороні, тобто на анексованій стороні. Де тут правда, не розумію. Тому варто, мабуть, все ж таки говорити про мотиви. Про персональну корупцію. Це такий специфічний термін в Україні. Тобто один, наприклад, пропускає нормально, інший ненормально. І виходить, що дуже такі строкаті дані ми отримуємо. Бо одні люди кажуть одне, інші інше. Тому що одні проходили нормально цей режим перевірки, а інших вони потрапили на корупціонерів. От і все. Геннадій, ви ж єдині. Фактично були в Криму. Серед усіх нас ви в 14-му році там були. Так. Вас, можливо, налякали ось ті зелені чоловічки, які фактично щойно зайшли в наш Крим. І для вас же перетин кордону теж не був таким легким, я б сказав. Він був дуже нелегким. Нас затримали до такої міри, що... Так, я про зелених чоловічків, це коли люди такі в балаклавах, такі вже, бо видно по очам, що вони потягані були. І коли вони кажуть, що ми знаємо, що таке гуманітарне... допомога, ми знаємо, що такий Червоний Хрест, коли вони розривали ці всі пакунки, коли вони шукали щось, не могли знайти, то цей Беркут, тоді ще він був Беркутом, ці козаки, так було страшно. Я можу зауважити, пояснити, вірніше, що Геннадій їздив туди до українських моряків, так? Так, до Кіровоградських. Привозили на той момент гуманітарну допомогу, харчі привозили. Так. Тому що... Вони були заблоковані. Вони були заблоковані. Ситуація міняється. Не можна сказати, що сьогодні ось так жорстко все відбувається на кордоні, як це було у 2014 році. Це про що свідчить? Росіяни стали поблажливішими. Хоча рівень ненависті до українців залежить від того, чи вимикають їм світло, чи не вимикають, так? Яка державна політика? Як ви для себе бачите? З боку української влади? І з боку росіян, якщо можна. Є ця державна політика щодо перетину чи візитів в Крим? Немає абсолютно на сьогоднішній день. Нема ні законодавчо, нічого закріплено. Все котиться самотужки на тих базових законах, яких є. І чим далі воно це все буде котитися, я думаю, від цього хтось має дивіденди, як казав чоловік. І від цього... є комусь якась грошова вигода. Однозначно. Тому що так би не було. Якщо ми кажемо, що Крим там стоять і кримські татари з нашого боку не пропускають фури, фури ж їдуть. Розумієте, одну фуру можна не пропустити, але коли вибіжить, подивиться там, номери звірить, ті і їдь. Я додам, так і було. Коли ми вже були там,
коли ми вже йшли порожні, то у нас був просто зелений коридор. Коли люди стояли легковими машинами, нас грузову просто випустили, ми просто спокійно їхали. І все. Тобто, ну, там так і є. Але я хочу зауважити, що мені здається, я бачив, бо нас перевіряли по якійсь базі. Там в них вже тоді вже була база активістів. Юрій Іванович, я туди не поїду. Я думаю, що в мене є шанс опинитися в цій базі. Тому казати про якісь журналістські розслідування, ну це повинен бути такий журналіст, якого ще... Давайте Руслану направо, він сказав, це його ідея. Ні, ну я, до речі, збираюсь поїхати туди, тільки не знаю точно, чи вийде. У мене родичі там просто є, в Євпаторії. Ні, в Євпаторії. В Євпаторії, добре. Є телефонний дзвінок, давайте послухаємо. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Ми вас слухаємо уважно. От у мене правильно десь прозвучала от така лінія одна, що наші руководителі самі відвернули Крим від себе. От я з 96-го року їздив в Крим кожен год, десь там був свій санаторій, санаторій Горний, якщо хтось знає цього. Много було дуже знайомих. Так от я вам приведу один пример. У мене один знайомий 10 років судився за те, що його продали дом вместе з землею нашим депутатам. И вот он 10 лет судился, пока не пришла вот эта власть и вернула ему то, что он, что говорится, его собственность. Угу. Это правильно или нет? Вот как вы считаете? Те, що повернули? Я думаю, що це збіг обставин для вашого знайомого. То, що 10 років він судився. Я розумію. Але знаєте, ми не можемо вимірювати анексований Крим ось одним випадком вашого знайомого, що його повернули цю нерухомість. Я вам зараз приведу ще один пример. Я останній раз був там в 2014 році, після того, як Крим вже віддали. Вот туда був свободний проїзд, тоді ходив поїзд спокійний Львов, Сімферополь ще в то время, то в 2014 году. Вот. И вот, если кто-то вот из тех, кто судей знает немножко Крым, есть нижняя дорога из Ялты к Ясочному гнезду. Там такой серпантин. И вот было движение почвы, короче, дорогу нарушили. Ее сделали за неделю. И вот я начинаю с ребят разговаривать с своими знакомыми, она говорит, ты представляешь, что сделали за неделю. А если бы это было при Украине, то это за полгода бы не сделали. Вот какое бы, вы вот видите, какое у людей, у местных людей отношение к власти к нашей. Вы поедете в Крым? Вы понимаете, я бы даже бы и поехал, но только дорого сейчас ехать туда. И, ну, вот правильно, у меня мой знакомый очень хороший. Был недавно, у него на Тарханхуте там сестра живет тоже, он поехал с ней в гости. Так он говорит, что на границе бутерброд отобрали. Ага. Не разрешают, а с какого боку, кто видебрал? Причем наши, не россияне, а украинцы забрали. Заглядывают сумку, забирают все продукты. Для чого це українським прикордонникам? А от я не пойму, я сам не пойму, зачем це все делается. Щоб менше кримчанам дісталося, мабуть, щоб вони з голоду пухли і повернулися в Україну. Ні, не за тим. Чоловік, якщо навіть захоче поїхати в Крим, віддохнути, він з собою повезе продукти, тому що, дійсно, там купити продукти дорого. Я в 2014 році був, продукти вже подорожали по відношенню к нашим деньгам. Добре, я зрозумів одне. І простой чоловік, хто дійсно не поїде. Я зрозумів одне, що ціни великі, і це є перепоною для того, щоб їхати в Крим сьогодні. У мене до вас питання. Ви, як громадянин України, особисто для себе, ставите таку моральну дилему, що, скажімо, на сході України, в українсько-російській війні, по факту, гинуть наші хлопці, в тому числі з Кіровограда. В той же час, ми з вами можемо поїхати в Крим. Це нормально чи ні? Ну, я вам скажу навіть другое. Я недавно вернувся із Росії, буквально от в мае місяці. І мене немножко поразило то, що коли перед тим, як я їхав туди, бігучою строкою, я не пам'ятаю, на якому каналі біжала, от така напись. 70% росіян вважають українців своїми врагами. Ну, це нереально, ребята. Это нереально, потому что я общался с простыми людьми. Люди спрашивают, как вы там, почему там? И мы ведь прекрасно понимаем, воюют не наши народы, не Украина с Россией воюет, воюют наши правители. Ну, питання в тому, що добре. Я з вами так поговорю один на один. І люди розуміють, що тут розуміють, що там розуміють. Так, йде інформаційна війна. Тут говорять одне,
там говорять другое. І точно так же дурять, як і здесь. Добре, ви тільки маєте зрозуміти, я перепрошую. Говорять, що тут у нас режуть, от, я заговорив на русском языке, зарезали. Там такое тоже ведь есть. Но и наши пишут, что 70% россиян считают нас своими врагами. Ну как так может быть? У меня, допустим, в России родственников, да у всех, давайте кого не коснемся, у всех родственников там очень даже много. Так неужели не наши считают нас своими врагами? Добре, дякую вам. Єдине, що можу вам сказати, ми своїх правителів можемо поміняти, так чи інакше, через Майдан або через вибори, як хочете. В Росії цього не станеться, погодьтесь, це факт. Ну, ви знаєте, чи є альтернатива? Є маркери певні. От дуже яскравий приклад – це те, що люди відчувають, що в країні надзвичайно поширені подвійні стандарти. Правляча верхівка робить одне, ми з вами маємо право робити трошки інше, скажімо так, менше прав. Да? І в зв'язку з цим люди починають діяти не у відповідності з тими моральними кодексами, які їм, скажімо, транслюють засоби масової інформації чи політики. Люди починають діяти індивідуально. Тобто кожен для себе приймає це рішення. Але причина в чому? Причина в зневазі до влади. Тому що сьогодні наша влада, щоб ви розуміли, от остання соціологія, вона має менший рівень легітимності, ніж попередній режим. Тобто це небезпека для держави, яка знаходиться в стані конфлікту. Якщо у президента там рейтинг впав менше 10%, то він у Януковича не падав навіть при всіх цих нюансах якісь. Це не є підставою, чи не, вірніше, не є причиною їхати до Криму чи ні. Причиною є одне. Навіть ви говорите про те, що ось правителі, це людина сказала правителі. Тобто, ну, у нас президент. Централізована держава. Якби вона держава стандарт. Була демократична, якби вона була децентралізована, якби в нашій державі дійсно дотримувались права і свободи, якби у нас соціально-економічний розподіл був нормальний, муніципальні питання вирішувались, я з вами погоджуюсь, тоді громадянин мав більше впливу на прийняття рішення тих чи яким інших. Яким чином це стосується поїздки питання до Криму? Стосується. Яким? Дуже просто. Тому що людина починає їхати в Крим не тому, що вона навіть хоче. Інколи, навіть якщо в неї є вибір, вона не буде зупинятися перед ідеями, які нав'язують ЗМІ чи політики. Тобто вона не зупиниться. От раніше, якщо б, скажімо, моральний кодекс дів, а це важливо. Чому тут мораль важлива? Тому що неможливо перемогти в конфлікті, війні, в будь-якій ситуації, якщо у вас немає морального кодексу. А як він може бути, якщо у вас його не дотримується? Ви, і не тільки ви, всі студії, щойно сказали, що їхати, в принципі, я перекладу з вашого дозволу. Їхати, в принципі, можна, тому що їм можна їм. Можна президенту, можна Верховній Раді, і можна решті. Я думаю, що багато хто з вами не погодиться. Тому що це не означає, якщо хтось краде, то і я можу. Ось це подвійні стандарти. І саме мораль – це єдиний критерій, яким ми маємо керуватися, їхати в Крим чи ні. Ні, подвійний стандарт – це не те, ви не праві. Подвійний стандарт – це коли вам нав'язують виконання закону, а самі його не виконують. Оце подвійний стандарт. А якщо людина намагається вижити, тому що система корумпована, то це вже не подвійний стандарт. Це поїхати в Крим – це не вижити. Я перебив. Ні, Крим я згоден, це не вижити. Але як до родичів. Ми говоримо виключно до родичів, про поїздку. А якщо до родичів їхати? Ваша правда, жоден поки що, ось два дзвінка була, всі їхали до родичів. А яка різниця? Чи до родичів, чи відпочити? От яка різниця? Є різниця. Є різниця. Є. Суттєва, звичайно. А якщо воюють країни між собою, скажімо, як воюють? Росія з Україною? Я згоден. Згоден, що воюють, дійсно, я б тут сказав, воюють правлячі режими, а не народи. Та гинуть наші люди. А люди гинуть, тому що правлячі режими воюють, ясно, що люди гинуть. От. І тому я вам скажу, що їхати чи не їхати в Крим законодавчо має бути визначено. Має бути визначено. Так само законодавчо має визначено бути, чи будуть тут продаватися кримські вина, чи буде тут продаватися кримське пиво, чи ще якісь товари з моря кримські. Санкції проти Криму є, а кримські товари в Україні також є. Є телефонний дзвінок. Алло, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Алло, добрий день, студія. Дуже цікава дискусія у вас по поводу Криму. Но в то же время возникает такой вопрос. Мы на сегодняшний день утверждаем, что Крым – это Украина. Почему мы не можем ехать к себе, грубо говоря, домой и спокойно отдыхать, наслаждаться природой, достопримечательностями и чудесным морем у себя в стране? Ну, вы же понимаете, почему люди говорят, те, кто говорит, что Крым – это Украина, они так думают, но по факту это на данный момент так не є. Це анексована територія. Ну, безумовно. Коли відбулася анексія Криму, тоді ми всі, я також, відмовились від подорожей туди. Але наразі, коли вже ми бачимо, що це нам президент обіцяв повернути Крим і закінчити війну вже буквально після виборів, коли він отримає цю посаду. Але досі зараз
нічого не зміниться. То чому ми тоді, українці, не можемо їхати до Криму відпочивати? Як ми до цього... Добре, задам вам те ж саме питання, що і попередньому нашому глядачу. Для вас є моральна дилема їхати в Крим чи не їхати за тих умов, що з Україною йде війна, з Росією йде війна і гинуть українські військові? Ну, безумовно, це дуже погано, це дуже прикро. Але треба на вищому рівні вирішувати ці питання, ніж щоб через це страждали люди і не могли відпочивати. Ви поїдете в Крим? Якщо буде така можливість, то так. Ну, тобто можливість – це що, фінанси? Ну, фінанси, безумовно, це в першу чергу. Ну, до речі, зараз поїхати в Одесу не буде коштувати дешевше, ніж поїхати до Криму. Тому що якщо зараз проаналізувати ціни, які на сьогоднішній день навіть в тому залізному порті, якщо 90 гривень за одну особу, це лише ліжко і всі умови на дворі, то що ми кажемо про Україну, що вона для нас робить, для своїх громадян? Якщо ми не можемо цими зарплатами відпочити навіть в Одесі або ж... Ну, візьміть, наприклад, навіть Коблево. То є навіть багато... морем не назвеш, але умови і ціни набагато вищі, ніж навіть в тому анексованому Криму. Питання безпеки для вас важливо, адже на території Криму не діють відповідно українські закони. Безпосередньо так, але як вже деякий час пройшов і перед цим люди телефонували, я також... налагоджую зв'язок з місцевими мешканцями, то відносини до нас від простих громадян не помінялися. Тобто воно таке ж добре, я так розумію? Так. Дякую вам за дзвінок. Дякую. Ну, бачите, є добре. І різні точки різні зору. Точки зору. Просто те, що ми з вами говорили, його тому, дуже можливо, легко закінчити. Тому, можливо, все ж таки прав Юрій Іванович, що держава має сказати своє слово. Не зовсім теж так. Справа в тому, що наша держава так влаштована, що оця каста, яка закрилася, вона перекладає на плечі людей всі тягарі. В тому числі, не тільки фінансовий, через там тарифи, через побори, а й моральний тягар. От я тобто повністю... це саме велика проблема. Моральний тягар на плечі простих людей. Ви морально зобов'язані, ми вас заберемо гроші, ми вас знизимо пенсії. А ви, шановні, хто вирішує ці закони, приймає, ви на себе приміряли цю рубашку чи ні? Є телефонний дзвінок. Алло, ми вас слухаємо. Доброго дня. Добрий. Мене звати Сергій Миколаївич. Я хотів би відповісти на те питання, яке поставлено в вашій студії. Ну, по-перше, я не поїду в Крим відпочивати ні за які гроші на сьогоднішній день. А тому перевізнику, який возить бусами наших людей, я пропонував би починати свій маршрут із Ковалівського парку, із стели, де... фотографії наших загиблих хлопців. Це по-перше. По-друге, я хотів би дати відповідь, якщо можливо, вашому політичному експерту, який говорить про те, що це керівництво там серед нас, простих громадян, виховує ненависть до кримчан, до росіян. Скажіть, будь ласка, яке повинно бути в мене відношення до цих людей, які зрадили нас з вами, мене зрадили, моїх дітей зрадили, вас зрадили в студії і проголосували на своєму референдумі. Як би там не було, але вони проголосували. І вони піднімали свої прапори, триколори, тоді, коли говорили, що от у нас буде російська пенсія, яка більше на 2000 гривень чи на 1000 гривень. А наші хлопці гинуть, розумієте, в чому питання все? Дякую. Ну, я відповім дуже просто. Справа в тому, що... питання зради і ненависті, звичайно, його можна культивувати і вічно воювати. Тільки що після цього залишиться? Ви прекрасно знаєте, що будь-які війни закінчуються мирними договорами. Будь-які війни. І набагато більш жорстокіші. І європейський фашизм початку ХХ століття тому приклад. Тому що це не тільки Німеччина. Ви прекрасно знаєте, що більше ніж пів Європи було захоплено європейським фашизмом. Тому на даний момент я взагалі не вважаю, що ми повинні загострювати проблему протистояння між простими людьми. От що я вважаю. А те, що дійсно є конфлікт ідеологічний, те, що є конфлікт територіальний, те, що є військовий конфлікт, ніхто цього не заперечує. А конфлікт світоглядний є? Є, звичайно, світоглядний конфлікт, але він є навіть всередині України, тому що Україна теж неоднорідна, і вона відрізняється по своїм як зовнішньополітичним орієнтирам, так і по цінностям. Ну, на щастя, ми поки що єдина країна, єдина територія. Як вам пропозиція починати ці рейси від
І, ну, скажімо, якщо це в Кіровограді, вони то їдуть з Кривого Рогу і з Дніпропетровська, ну там є... Ні, вони забирають звідсіля. А, нам сказали, що не з Кіровограда, ну добре, можливо тому, щоб ми не могли це зняти. Пропозиція починати ці маршрути від стели загиблим героям, наприклад, як у парку Ковалівському. Ну, чи це, знаєте, така патетика і ні до чого це тут? Чи все ж таки? Вони знають, ті, хто перевозять, то вони знають загиблих, вони знають, що гинуть люди. Але вони заробляють на цьому кошти, як мінімум. І пояснюють вони, мабуть, що, і тут це абсолютно логічно, як сказав Руслан Іванович, що ж, якщо у них там, ну, тобто у власті мущих, то чому нам не можна, так? Єдине, що летять люди, які хочуть їхати в Крим відпочивати, ну, вони повинні розуміти, що вони залишають гроші, ну, не нашій державі, не на розвиток нашої держави, а вони залишають в Криму. Тому є телефонний дзвінок? Якщо є, ми слухаємо. Ага, добрий вечір. Добрий. Пан Дмитро, дуже актуальна тема, дуже вам дякуємо, тому що дуже багато людей є хворих, яким потрібно зараз крайні поїхати в Євпаторію, полікувати дітей, полікувати старих батьків. І така тема, яку ви сьогодні підняли, це дуже актуально і дуже дякую. І хочу провести таку паралель і запитати. 28 мільйонів українців загинули в Велику Вітчизняну війну. Що нам зараз в Німеччину зовсім не їхати? Чи нам зараз треба закрити кордони з Європою? Угу. Пан Дмитро, сама аморальна зараз тема – це війна. Яка війна, яка розпалена і яку треба негайно. Всі люди доброї волі і совісті повинні зараз стати і сказати, треба любими путями припинити цю війну. Її треба припинити. Припинити розпалювання ворожнечі між людьми. Це приведе тільки до ненависті, до знищення один одного. Уявіть собі, що немає ніякої війни. Українського. Уявіть собі, що зараз немає ніякої війни. Тобто, але територія Криму поки що анексована Росією, так? Я так не вважаю. А як ви вважаєте? Я вважаю, що навіть так можна предполагати, що кримчани захищали територіальну якусь незалежність. Може, вони захищали себе від тієї самої війни, щоб у них не сталася така сама війна, як іде зараз на Донбасі. Може, завтра вони всі проголосують і прийдуть до України. Хоча вже там зараз ці теми підняли, і там дуже багато людей про це вже зараз каже. У вас нема відчуття, коли ми говоримо про Крим, що у вас щось вкрали, ні? От у мене є особисто. Вибачте, не зрозуміло. Ну, от знаєте, коли у вас щось поцупили, як гаманець на ринку, розумієте? От у мене таке відчуття, коли ми говоримо про Крим, що щось поцупили. От то була єдина Україна, так? І от щось витягли з гаманця. Знаєте, в даному випадку витягнули Крим, ні? Пане Дмитро, сестра дзвонить, каже мені, скажи мені, сестра, Крим же наш, а вона там живе. Ага. Вона каже, Крим же наш, я кажу, ну був наш, тепер ваш, а потім буде знову наш. І яка це різниця? Так було добре, як я приїжджу до вас у гості, Крим був український, ви мене приймали, ви мене обнімали, ви мене купали в тому морі, завтра я вас буду купати, сьогодні ви мене. Це ж люди. У вас є чітка відповідь на питання, хто почав цю війну? Хто почав анексію Криму? Хто почав війну на Донбасі? Чи це політики? Чи це ось верхівка? Ну не скажемо вже ми, що кримчани або кіровоградці розпалили війну. А ви знаєте хто? Для себе просто, принаймні для себе. І для себе знаю, і для вас знаю. Добре, залишимо без відповіді. Дякую вам за дзвінок. Ні, ви знаєте, в мене немає відчуття, що в мене щось вкрали. У мене є відчуття, що вкрали, коли відбувається економічна політика уряду Яценюка і Гройсмана, і в мене є відчуття пряме, що в мене щось вкрали. А то, що з Кримом відбувається, в мене відчуття, що в мене особисто щось вкрали, нема, тому що у нас і так земля, яка є зараз в Україні, надра, вони за безцінь намагаються продати, їх приватизувати. Оце я відчуваю, що крадуть, прямо з-під ніг. Це повинні ми робити. А ну, для мене Крим, звичайно, для мене Крим – це як вкрадена дитина. Розумієте? За які батьки кажуть, давайте ми ще будемо аліменти вам давати. Можна ми трошки з іншої площини, пане політолог, повернемося до Криму. От, тому що ви якось трошки все відходите. Ми все-таки говоримо про Крим і про подорожі в Крим і про цю ж саму рекламу. Так я вам от скажу надалі. Що дивіться,
мораль – це добре, але є і фінансове питання. Коли люди їдуть туди, якщо до родичів відпочивати, їм там дешевше. Це зрозуміло, ніж поїхати в ту ж саму Одесу. Бо вже ходить анекдот. Я в Одесу, я лечу відпочивати в Туреччину. Чого? Тому що в мене немає грошей на Одесу. От, і це десь воно так і є. Люди туди їдуть з тої причини. З іншої причини, ну, дуже скучили за тим морем, тому що море там дійсно чарівне. От, я дуже хочу в Крим поїхати, ну, звичайно, не поїду. От, але мені настільки подобається там, що просто навіть не можу сказати. Я кожен рік по декілька разів їздив, а тут у мене дійсно не те, що вкрали, а відрізали частину мого тіла, руку, палець, відрізали, і мене болить це. Кому було погано? Не питання. Кому було погано до 2014 року? До 2014 року питання, було погано Росії. Ширше підняли питання. Ви підняли питання втрати суверенітету. Поступової втрати суверенітету України з 91-го року. Тобто 91-й рік ми отримали, і потім почали наші керівники поступово здавати суверенітет. Тобто в нас був основний принцип. Незалежність України – це значить незалежність від Росії. Ну це неправда. Тобто незалежність – це суверенітет повноцінний. Це коли ви не знаходитесь не під зовнішнім контролем транснаціональних корпорацій і чужорідних урядів. Оце суверенітет. А в нас чомусь примітивно сприймається суверенітет, що незалежність України – це незалежність від Росії. Шановні, якщо поки що в голові в людей буде така каша, то, звичайно, ніякого суверенітету не буде. І тому втрата Криму, повірте, це теж похідна, в тому числі від того, що слабка влада, яка не здатна була налагоджувати на території всієї України. І коли ця держава, що ви хотіли? Якщо влада не здатна контролювати своє суспільство, якщо правляча верхівка займається тим, що вона вивозить гроші в офшори, ви ж розумієте, і просто не до того, щоб займатися налагодженням політичного, соціального і культурного життя в Україні. Телефонний дзвінок послухаємо. Якщо він є, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Я представлю, ну, мені 62 года. Село Покровское Кировоградского района. Это первое поселение русских солдат, которые крепость нас строили. Мне так приятно, что вы так начали вот это, ну, Крым. Мне просто хочется спросить, а с какого времени был Крым вот украинским? Вот эксперт, я смотрю на него и скажите, если мы сегодня партию коммунистическую гробим, ну там все рушим, но Хрущев просто взял и это... В честь 300-летия воссоединения Украины с Россией взял и передал Крым. Я вас прекрасно розумію, але питання в абсолютно в іншому. Питання в тому, що Крим був українською територією. Хочете ви того чи ні? Любите ви Росію чи не любите? Чи навпаки любите Україну чи не любите? Ну я русский человек. Я розумію, але ви громадянин України в першу чергу. Я гражданин України, точно, но не українець. Так. Я не українець. І тому це дає вам підстави, ну, скажімо так, не мати для себе перепон, аби поїхати в Крим, так? Ні, я тільки желаю. Я ніяких перепон не бачу. Я желаю туди їхати, і скільки разів. Я проїхав від Ілічовська, Одеса, і коли ви попали в Оленівку, ну, такий маленький, там, де найчистіше море, это для меня было 6 лет, ну, рая. Мы там, ну, а просто сегодня, да, я со своей пенсией там, ну, извините, пожалуйста, она у меня не средняя, там, около 5 тысяч, а я не могу поехать туда. Тобто для вас добре, ну, послухайте, будь ласка. Ну, фінансовий бік питання, це єдине, що вас стримує від того, щоб поїхати в Крим? Да, да. Тобто те, що Крим анексований іншою країною, для вас не причина. Ви подождіть, ви мені об'ясніть, з какого времени був Крим український? Мені, вибачте на слові фіолетово, з якого часу він був українським. Мені, ну, цікаво, що він припинив бути українським. України з Росією взяли це. Ну подождіть, ну ви ж послухайте вже. Ну. Ми не можемо приділяти занадто великий багато часу, ну, мені особисті... Це крайня точка зору, бачите, така зовсім крайня, яка навіть неочікувано прозвучала в прямому ефірі, мені здається. Що, ну, якби, по суті, громадянин каже, що, ну, Крим, він, якби,
І нічий. Не був українською територією, тобто він це має стверджує. Да? Я вважаю, що тут, звичайно, потрібні, мають діяти все-таки норми міжнародного права. І є принципи недоторканості території, неподільності. Ну, ми вже маємо Будапештський меморандум. Знаємо, меморандум – це не міжнародне право. Меморандум, я вам хочу просто нагадати, що меморандум – це… Це домовленості, скажімо так. Це не просто домовленість, це заява на згадку, це ніяке відношення до нормативної сили немає. Тобто ми говоримо про міжнародне право, про статут ООН. Так цього не було якраз ніде закріплено. В статуті ООН закріплено неподільності. Ну, неподільність територіальна. Звичайно, недоторканність кордонів. Тому порушені норми міжнародного права. Все порушено було. Багато кіровоградців мають все ж таки нерухомість у Криму. Багато із тих, хто має гроші. Геннадій, я так розумію, що ви теж знаєте таких людей. У нас було багато підприємств, які мали там пансіонати. Я хотів до цього потім повернутися. Ось рекреаційну зону, там, відповідно, свою власну. Ну, там така ситуація, що в нас тільки автобусів на добу. В цей час, років 5 тому, біля 20 автобусів на добу туди відправлялося, везли людей і назад привозили. Лише в Чорноморську було більше тисячі людей відпочиваючих. Це у Кіровоградці. Якщо людей в Кіровограді я не міг зустріти рік часу якусь людину, то я там її зустрічав постійно. Що ваші інформатори сьогодні говорять про власників цих пансіонатів, зон відпочинку? Три бази. Це так звана база будівельники. Російською мовою, строїтель, там трошки на околиці, пані Людмила, її власниця. В самому центрі Чорноморське, це лише Чорноморська база Данильченка. Була це вже їхні викуплені території, були приватизована земля, все, ну не земля, а що з ними зараз? Наскільки мені відомо, вони працюють. Але питання для кого? Так само для кіровоградців, чи все ж таки вони переорієнтувалися на іншого клієнта? Я не знаю, ні, однозначно, що на іншого клієнта був там зроблений перерозподіл цього всього в бізнесі. Але те, що вони не пустують, це факт. І якщо туди поїхати, можна подзвонити по старих телефонах, або навіть по оцих, що світяться. До речі, ці хлопці, вони запропонують вам і вони все запропонують від приватного сектору до самих-самих дорогих віл. Геннадій, не знаєте, просто позбуваються нерухомості, бізнес нерухомості? Позбуваються. Ні, не знаю нічого. Чесно. Не коментуєте, добре. Я скажу, що навіть ті люди, які в мене є знайомі, у мене один теж ще знайомий був, там працював, колись була така фірма «Луч», що сейфи виготовляла. І можна було придбати в Алушті, майже в центрі, квартиру, такий пік був, що стільки сьогодні коштував Ланус. І він пропонував, а чому пропонував? Тому що дві квартири поряд було на одному поверсі, на одній площадці, все каже, давай купимо по квартирі там. Ну я машину купив, і тепер не шкодую. Інтуїція вас не підвела. А він купив квартиру. І от що тепер? А я не знаю, я з ним давно хоче продавати. Там є варіанти, там же, бачите, тут дійсно варіант такий, що тільки треба приймати російське громадянство, якщо він хоче її приватизувати. Там такий закон. Там закон, там зразу обрубали нас. Я от так, я не розумію, як можна тримати бізнес, як можна оформити, переоформити бізнес. Переоформляють на місцевих жителів, там домовляються. Там трошки інакше переоформляють, наскільки мені відомо, з нашими базами на родичів, тому що знаходять десь там... Місцевих. Ні, не обов'язково, громадян Росії. Громадян Росії. Ну, тобто це такий, що собі від бізнесу. А самі там далі продовжують і живуть, і наглядають. Я просто маю зрозуміти і пояснити глядачам, яким чином це може працювати, що українці тримають там бізнес. Знову ж таки, поза ефіром люди говорять, їдуть до родичів, а родичі їм тримають якийсь чи кооператив, чи магазин. Питаю, як? А ось виявляється, як. Підставні особи, інакше ніяк. А якщо телефонний дзвінок є, ми раді вас почути. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Я там от час вас смотрел і услышав таку фразу. Типа воюют правительство Украины и правительство России. Mm-hmm. А ну это на самом деле, это воюет народ России с народом Украины. И даже больше того, это идет война за ценностную ориентацию. То есть, с одной стороны, представление о демократии, ну и прочих ценностях, а с другой стороны, совершенно другое мировоззрение. Причем это уже война, на мой взгляд, идет уже
ну, лет 500-600 между нашими народами, украинским и российским. Скорее, и поэтому, не... когда говорят, типа, это так, завтра успокоится, это не успокоится. В Крым не поїдете, я так розумію. Конечно, не поеду. Ну, каждая копейка, витрачена в Криму, это патрон в убийство каждого солдата. Да. Это просто розкажу правду. Любой гражданин должен это понимать. Дякую вам. Громадянин України має це на увазі, так? Звісно. Дякую за дзвінок. Ну ось, Руслане, бачите, це, є такі... Є така точка зору. Вона, до речі, дуже активно транслюється багатьма представниками сьогоднішньої влади, тому що я вам сказав, дуже вигідно культивувати ненависть серед народів. І на цьому, на ненависті, на розколі, ви знаєте, розділяй власть. Основний принцип політиків, які робить. Добре, яким чином можна ідентифікувати себе як дивіться, громадянина України, дивіться, як патріота своєї країни? Дуже принципова річ. От, телеглядач сказав, от є цінності, демократії з одного боку, а з іншого якісь там невідомі, ну, авторитаризм і так далі. А хто вам сказав, що в Україні є демократія? Хто вам сказав, що в Україні в олігархічному капіталізмі може існувати демократія, де більше 80% людей вже зафіксовано ООН в бідності? В бідній країні неможлива демократія, це доведено вже сотні років. Це неможливо, в нас нема демократії, ви що, не розумієте? Ви очі відкрийте. Я розумію те, що я в Росію не поїду. А це зрозуміло, там авторитарний режим, а тут олігархічний капіталізм. І олігархічний капіталізм веде війну за авторитарним режимом. Будь ласка, я просто не можу, мої цінності просто розмиваються зараз. Що відбувається? Ну, що відбувається? Те, що я трошки погоджуюся з чоловіком, тому що дійсно ми сильно стали антагоністичними. Сильно. Штучно навіть. Ні, не штучно, це все через війну. Ну, війна, так. Да. Ну, я маю на увазі, війни підійшли. І, жаль, це все було потрібно Росії. От. Територія. І вони її забрали. Так, те саме вони хотіли зробити і з Донбасом. І з Одесою. І з Одесою. Так. Вже свідки от. Інформації. І мені, наприклад, дивно чути, що хтось говорить, що якщо поїде в Крим, то це патрон для Росії. Ну, да, ну так, для російської Росії. Армії. Так. Але мені не дивно чути і бачити, то має бути так, що в фуршеті продається зубна паста, пральний порошок, ковбаски навіть, далі те саме. Що в Росії завод Рошен продає спокійно Пошукайте, собі. Це що, сплачує податки. Пиво Балтика взагалі. Це що? Не патрон? Я думаю, це вже снаряд і не один. Ви готові відмовитись від пива, не чистити зуби там пару років, тільки тому, що іншої пасти, іншого пива не буде. Тобто, якщо ми робимо так, що цих товарів в Україні немає, це означає припинення дипломатичних, торгових і інших відносин із країною-агресором. Питання трошки неправильно поставлене, я скажу, я готовий замінити на інше. На ту саму іншу зубну пасту, те саме пиво навіть Славутич, ту саму не... Горілку питиму хортицю, а не березку. Ну, я і березку а що замінить Крим? От, я кажу, я тут, чекайте, я готовий це замінити. Але я не готовий замінити ні Донбасу, ні Криму. От, оце я не готовий замінити. Тому чекати. Що він... Вихід який? Чекати? А іншого виходу не буде. Геннадій, ваші 30 секунд. Чекати. Так, чекати, я теж вважаю, іншого що чекати. Не буде. Ні, я вважаю, що потрібно боротись. Якщо ми ставимо таку ціль, дійсно люди переконані в цьому, то вони повинні боротись. А якщо люди не переконані і вони не можуть побороти, скажімо, владу, яка не бореться за ці цінності, то тоді можна тільки чекати. Мається на увазі активно чекати, ніхто не казав. Люди борються, шановні, люди борються і роблять для цього щоденно, і життя своє віддають щоденно. Вони борються, і вони борються за Крим, борються на Донбасі. Давайте пам'ятати про це, про цей факт однозначно. Кожен робить вибір для себе. Все ж таки, скажу власне переконання, це справа вашої совісті, їхати в Крим сьогодні чи ні. Я поїду, але коли там буде український прапор. Це було ток-шоу, ми, прямий ефір, дякую, що дивились. Хай щастить.